Вітаю, котики! Ми з наймилішим котом у світі прийшли сьогодні до вас, щоб разом затестувати багато продукції польського бренду Glam Shop. Я знаю, що ви чекали на це відео, тож якщо вам цікаво подивитися, як створювався цей образ і що у нас є в колекції, бажаємо приємного перегляду! Що ж, друзі, у нас давно з вами не було макро такого формату, але, як бачите, продуктів від Glam Shop достатньо багатенько, щоб якось окремо вам про кожен розповідати, там накладати відео на звук. Давайте від першої особи, уявіть, що ми з вами сидимо на кухні, бо я зараз на кухні, будемо розглядати близенько і продукти для обличчя і продукти для очей. Почнемо з очей, бо я наразі перед тим, як сісти знімати це відео, подивилася, чи строк придатності всюди окей, і виявилося, що у мене оці дві кремових тінюшки, але обидва відтіночки в мене засохли. От темним я навіть не встигла покористуватися, а такий з рожевим переливом відтіночок я заюзала, ну так по рефільчику видно. Дуже красиво, і хоча б так в баночці ви можете побачити, що ви могли отримати. На жаль, формула не більше року вам прослужить. Один відтінок – це Too Faced, дволіковий, прикольна назва, інший – Міготек. І я вам хочу показати, що я вам не напиздюнькала, я навіть от брала пензель, дивіться. Вони кам'яні. Я розводила і з фіксуючим спреєм, і з міцелярною водою. Що я тільки не намагалася зробити з цими тінюшками, ну, воно просто от якісь окремі блискітки набирає, але тіні, коли вони були свіжі, вони були дійсно як кремові. Такої катастрофи, як зараз, от хоч бий, хоч не бий, господи, ще й треба поронять, звісно ж. На жаль, цю формулу від Glam Shop в шайпочці я не можу вам рекомендувати, бо дійсно тіням, напевно, трошки менше року. Мені Анічка дарувала ще на Новий рік, здається. Тобто у нас до Нового року час, там пару тижнів залишається, а тінюшки вже засохли. Це у нас тіні в форматі таких, як хлопушек. Давайте подивимося, як Glam Shop сам це називає, обзиває. Ой, тут такі відтінки, закачаєтесь. Так, це у нас ніби фольга. Фойл, відтінок калейдоскоп, фіолетовий сапфір і шугар фрост. Зараз, як побачите, що це за краса, ви зумлієте. Єдине, що є нюанси в нанесенні. Подивіться, що воно творить. Це формула такими шматочками, і на шкіру це також дуже важко набирати, щоб у вас все не розліталося в різні боки. Темне. Ох, боже, тут просто витвір мистецтва польський. О май гад, зараз, коли на шкірі будете... Ой, якби це не розсипати, давайте я обережненько поскладаю. На шкірі розкривається, ой, так само неймовірно, тут є от така перегородочка, ви можете її знімати, я згадала, що я її спеціально підковернула, щоб легше було набирати, тобто оці хлопушки неймовірної мультихромності, я б навіть так сказала, вони виглядають або через гранічитель просто отак, і можна зняти, щоб вам легше було набирати. Ось таким чином виглядають свочі без клею для глітеру. Тобто це буквально фольга шматочками, яка приліпляється до шкіри. І я зазвичай такі прикрашалочки додавала в макіяж поверх чогось готового. Тобто маємо якусь базу. Натушували собі димку, можливо, навіть сяючі інші взяли, і зверху вже як топер, або от калейдоскоп, шугар фрост, можна дотицювати внутрішній кутик, виглядає неймовірно, як от при спалаху, так і в житті, ніби у вас розсип дорогоцінних камінців. Якщо вам десь трапиться такий продукт, чи вам хтось подарує, як мені,
то будьте обережні навіть в плані зберігання такої продукції, щоб у вас вся кімната не була потім в розсипі бозна чого. Звісно ж, на мене дивиться неймовірної краси палетка «Пшеблиск». Подивіться, що всередині. Неймовірна знахідка, яка точно потрібна всім, хто бодай трошки любить сяєння в макіяжі. Звісно ж, це зерно піти в туалет. В цій палетці декілька фінішей, і отут от прям глітер є. Мій улюблений відтінок «Пшеблиск», такий як голографік. Він от по відчуттю прям як пісочок. І також є більш металеві відтіночки, як оцей, наприклад. Навіть по формі рефілів, бачите, тут як пісочок, а тут більш гладенька така по відчуттю сторона покриття. Не знаю, чи ви в відео це помітите, але одразу хочу попередити, якщо ви боїтеся глітеру, то тут от прям є фініш схожий на глітер. Також достатньо з приємного в плані цієї палетки вам не знадобиться якась клейка база, якщо ви не хочете окремо якийсь праймер купляти. Як бачите, відтінки дуже добре чіпляються до шкіри, ви спокійно можете обходитися без додаткового клею, взяли, обережно, поступово перенесли на повіку, і у вас все буде блищати, як новорічна гірлянда. Наскільки я розумію, палітра лімітована, тому якщо ви будете бачити десь наявності, мені дарувала цю палетку на огляд помадка Store. І так само в помадка Store ви можете придбати таку палітру, якщо ще вона є. Бачила декілька рестоків, і всі відгуки були позитивні, не тільки мій відгук і огляд, а загалом всі, хто придбав цю палетку, були дуже-дуже задоволені. Ми можемо оминути однушки Glam Shop. У мене в різних фінішах два голографіки, те щось... От Glam Shop є отакі тіні, вони подешевші, напевно, найбільш дешеві, що я бачила, такі однушки і є. До хроми і як навіть мультихроми. От у мене різні представники різної цінової категорії. Зараз будемо з вами свочити, але навіть в рефілі, давайте я вам так от поближче покажу. Мені здається, коли ви купуєте Glam Shop, і оцей хайп в інтернеті, що всі такі: «О, Боже, однушки Glam Shop, одну спробую, що не можеш зупинитися». Ну, є в цьому якийсь сенс, бо я вже в цій секції. На мій скромний погляд, однушки Glam Shop – це неймовірна знахідка для тих, кому вдома не потрібні 150 базових палеток. Ви там купили якусь якісну нюдову, ну, можливо, декілька, і вам би хотілося мати щось, що от ви мажете на рухому повіку, і воно викликає вау. Мені здається, кожен з відтінків, які зараз у мене на руці, вони дійсно дають вау-ефект. Я обов'язково прикріплю в інфобокс відео, де ми з вами використовували різні з таких однушок, щоб ви могли подивитися, як основну сяючу повіку, так і десь просто до прикрашання, та я обожнюю цю рожеву жабу. Подивіться, наскільки тут помітний духром зелень, рожевий. І голографік в житті – це якийсь фотошоп просто. Єдине, що при такому штучному освітленні найкраще розкривається голографік, коли у нас якась така похмура погода. В житті, звісно ж, це так не виглядає. Щоб воно сяяло аж настільки круто, потрібен або спалах, або якийсь такий ресторан з темною романтичною атмосферою, коли у нас світло зверху падає, і воно штучне. Для обличчя давайте теж сяючого почнемо. Де у мене тут два хайлайтери є. Один хайлайтер, який мені капець як не сподобався, це отакий рідкий хайлайтер в форматі, коли у вас є прям окремий аплікатор. Чесно, я не зрозуміла, куди його наносити, як його наносити. Мені ця штучка забивається в пори, ненормально тушується, забивається в тон. Ну, я поки що не зрозуміла, як і на що його нашаровувати, щоб це виглядало більш-менш адекватно. А от інший хайлайтер в шайбочці, так, Цезар, привіт, ти до нас в гості.
шампань 0% напевно алкоголю. Такий навіть не хайлайтер в шайбочці, це желейний хайлайтер, 7 грам його тут. Давайте я спочатку його вам продемонструю. Оце неймовірно гарно і формула крута. Я таке желе можу і на очі, і на вилиці, просто всюди. Прикольно, що виглядає ніби, ну, просто собі такий хайлайт, шампань, що ми їх ніколи не бачили. А коли на шкіру наносиш, просто мерехтіння мільярдів блискіток. Зараз я наберу. Бачите, яка текстурка цікава, така желейна. І невеликої кількості вам просто на півмордяу вистачить, бо така желейна формула дозволяє дуже гарно розтягувати сам продукт. І о, бачите, як мерехтить. Мені здається, що це якийсь такий прихований скарб, ніби і не звертаєш на нього увагу, коли він в упаковці, а на шкірі, ну, це просто відвал всіх можливих місць, коли ним нафарбована, дуже часто отримувала компліменти. Так, тепер інший хайлайт, який я вам, на жаль, не можу радити, бо на фоні того самого желейного тут формула, яка некрасиво розподіляється поверх іншої косметики. Ми, напевно, в цьому відео спробуємо, як сяючий праймер під тон нанести, бо я інакше не бачу способу використання, щоб мені це не псувало макіяж обличчя. Палітра для обличчя не дуже красива, такий пластик, що сильно-сильно залишає на собі якісь подряпинки, царапинки. Мені здається, що це не для продажу палітра, а з адвент-календарю взагалі. І я досі нею не користувалася. Тут є отакі захисні штуки, але вони якось прилипли до дзеркальця. Ну, хай так і буде. Бо бачите, тут відтінок рум'ян мені трошечки незрозумілий. Він такий помаранчево-червонуватий, і мені так і не захотілося ні разу ним скористатися. Ну, в цьому відео точно будемо з вами тестувати. І я не знаю, що очікувати від Glamshop на обличчі. Нібито і от свочиться все добре. Ой, слухайте, а це у нас рум'яна з підсвіченням. Що, дарма я їх не пробувала, виглядають так ніби і гарненько. Кремовий бронзер, звісно, тут дуже красиво це рожеве золото на ковпачках, але воно дуже сильно залишає на собі відбитки пальчиків, і тому зі спалахом це все виглядає не дуже. От цей бронзер я, коли тільки отримала, також від Данії, відтінок Сенді, я його просто нон-стопом юзала, він у мене такий трошки покоцаний. Зараз спробую зі своїми нігтями якось вам свотч продемонструвати. Ось, звісно, і шерсть Цезаря вже тут в кадр попала. Це бронзер, який такий дуже нейтральний. Він хоча і на ручку таким руденьким дещо переходить, на моєму підтоні, на моїй шкірі це фактично щось між бронзером і контуром. Зайка, що ти хочеш? Цезарю стало легше, то він тепер постійно хоче уваги. Я дуже задоволена саме кремовим продуктом для контурування від Glamshop. Дуже багато очікувань мала і на цей хайлайтер, бо, знаєте, подумала, що раз бронзер у них класний, то і хайлайтер має бути класний. Але ні. Мною залюблена пудра, навіть фаворити встигли її додавати. Це пудра з блюром. І хоч ми не зможемо подивитися зараз толком, що пудра робить, але подивіться на пакування. Пудра має дозатор, це супер зручно, у вас пудра не висипається, ну майже не висипається. І пудра робить якийсь такий блюр, який ти не очікуєш. Тобто пудра дрібного помолу, вона не відчувається на шкірі, вона не обтяжує макіяж. І при цьому дійсно шкіру робить дуже красивою. Помадка у мене відтінку допасована, це назва Танку, чи я помиляюся. Дуже прикольний відтінок, він щось на камеру дуже рудий, можливо через спалах. По факту це такий рожевий, пильний відтінок троянди. І дивіться, наскільки пігментована помада, я назад не влазила в тюбик, я досі розмазую. О! Ну, так ви точно зможете оцінити відтіночок. Слухайте, давайте я виключу спалах, бо мені здається, що спалах
нам більше не потрібен, бо більше нічого сяючого я не маю, а колір викривлює. Я не знаю чого, камера так сильно рудить те, що у мене на шкірі, і помада досі не застигла, але відчувається дуже приємною. І останнє, що у мене є, це отакий гель для брів. Вони прям називаються гелем, але мені здається, це прям така класична помадка чи туш. Подивіться, наскільки пігментований тут відтінок. І, на жаль, відтінок прям зовсім-зовсім не мій. Я цей гель для брів отримала від Юлі Грози, і мені здається, їй так само, як і мені, не зовсім, щоб підходив цей відтінок. Бренд заявляє, що це ніби блонд. Камера, якщо помаду робила більш рудою, то гель навпаки більш нейтральним. Він в житті ще більш рудіший. Тому я навіть не впевнена, що ми будемо на себе це наносити. Ну, хіба що посміятись, бо я дійсно дивно виглядаю з цим гелем. Тож, назад збираємо все, що нам сьогодні знадобиться. Я сподіваюся, що Glamshop подарує мені і вам класний макіяжний досвід, бо до того, як я загалом познайомилася з Glamshop, я була натхнена дуже сильно їх однушками, багатьох блогерів бачила відгуки і відео. Тож тепер і наш з вами час занурюватися в цей макіяжний польський світ. Не повірите, але я хочу почати з обличчя. У нас з вами місія допомогти Маші зібратись до кубки. У Роми зараз відпустка, і він запросив мене провести час разом. Можливо, ми підемо десь обідати, і у мене ні настрою, ні стану, знаєте, наводити всякий марафет. І я подумала, що коли це буде приємно з корисним, ми з вами тут будемо збиратися, можливо, я на щось таки надихнуся. Не знаю, який тон сьогодні обрати. У мене є від Wet n Wild фотофокус, який дуже сильно окиснюється. Я його після того не тестувала, як у відео. Я просто сиділа пані гарбузиком. Але тут така класна формула. Не знаю, чи давати цьому тональному другий шанс. А інший – це Volare Hydra Energy. Гідра. Такий тон з підсвіченням завдяки зволожуючим властивостям. Зараз спробуємо нанести до тону, бо на тональний хайлайтер саме рідкий, жахливо лягає. Можливо, це буде такий своєрідний підсвічуючий праймер. На мені зараз лише зволожуючий кремчик. Ух. От без тону, дивіться, як гарно, наскільки це яскраво. Угу. Ну, навіть без тону видно, що ця полоса буквально там пару секунд пройшло, а я вже її тушувати не можу. Дуже цікава формула, звісно. Ну, дуже важко навіть по власній шкірі за декілька секунд після нанесення розподілити хайлайт. Я не проти стійкості у продукції, але якщо ця стійкість не позбавляє мене якогось приємного досвіду використання, особисто мені не зрозуміло, нащо так робити з хайлайтом. Мені здається, ну, з тих рідких хайлайтерів, що мені подобається, це ще Glam, звісно, особливо мультихромний хайлайтер. Там жодного якогось дискомфорту при нанесенні і при розподіленні. Хоч на обличчя, хоч на очі. Тут, ну, мені дуже не хочеться, щоб ви витрачали кошти на щось, що вас розчарує. Я от навіть уявити не можу, кому з таким хайлайтом буде комфортно. Желейний хайлайтер ми залишимо вже поверх тонального, а бронзер... Давайте андерпейнтинг зафігачимо, бронзер теж під тон, просто раз ми все одно хайлайтером зайнялися. Давайте і бронзер нанесемо до тонального. Мені дуже подобається пензель від Lamel Smart Skin. Тут така форма, що, по-перше, ідеальний розмір, якби пензель входить бронзер від Glamshop. Єдине, що цей пензель від Lamel дуже-дуже важко мити. Бронзер, хоч і кремовий, він такий трошки тверденький. Це не те, що він за рік якось у мене затвердів, просто набирати його треба так, з силою. І одразу малюю собі. Що я малюю? Це, як я казала, бронзера контур, тому я спокійно можу дозволити собі тут з вилицею погратися.
Я думаю, що ми і на лобове трошки цей бронзер стягнемо, бо все одно зверху буде тон перекривати це все. І можна дозволити собі так широко і яскраво все наносити, щоб потім під тональним хоча б продукт було видно. Я інколи не розумію, як у бренду настільки, наприклад, якісний бронзер може виходити, що теж є продуктом для обличчя, і настільки дивний хайлайтер, бо що ми чекаємо від продуктів для обличчя? Можливості нашарування, щоб вам одразу плямою то все не лягало, яку ви не можете потім розподілити, бо занадто пігментовано. І щоб відтінки якісь більш-менш притомні були, людські, щоб ми там руді чи червоні не сиділи. І от бронзер – це кайф. Хайлайтер. Скільки разів я вже сказала, що мені цей хайлайтер не подобається. Але я скільки не намагалася його на різні тональні пробувати, мені прям це псувало день, псувало настрій, бо сидиш, чеклуєш, щось там десь тушуєш, а воно просто не тушується. Це не те, що умовно у вас руки не з того місця, просто продукт не пластичний. Тоді я не ризикну поки що пробувати Wet n Wild вдруге. Я цей тон, напевно, візьму, коли буду фарбуватися колись вночі, бо інколи мене пробиває на зйомку прямо о 2 ночі, знаєте, до ранку. Тоді ти з макіяжем, звісно, нікуди не виходиш, але не боїшся експериментувати. Тоді взагалі все одно, що у тебе з тоном. Я набрала Волари, не знаю, на що так багато. Якось так хорошо пішло. І спочатку пальчиком такими тицями, тиць-тиць-тиць-тиць, розподіляю, потім на спонж перейду. Я одразу на бронзер не квецію тональний. Я залишаю місце, де ми пройшлися, що хайлайтом, що бронзером, щоб з-під тону це все проглядалося. Далі переходжу на спонж і тушую, розподіляючи тон. Спонж від Drella Revolution такий величенький, тому ним дуже зручно і достатньо швидко розподіляється тон. Мені здається, я була права. Бачите, як хайлайтер красиво з-під тону проглядає? Таким чином у нас немає ніяких меж. Хайлайтер не заліпунькає, він проглядає з-під тону і таким чином є підсвічення, але воно рівномірне. Тому от таким способом точно можна ним користуватися. У мене він вже є, тому я, напевно, так і буду його наносити. І хочеться мені ще бронзеру додати, бо мені подобається його відтінок. Я якось так не розрахувала, що Волари настільки криючий. Треба повернути бронзер, щоб у нас його більше було видно. Наразі я прям задоволена, як виглядає шкіра. Напевно, тон можна з ручки знімати, той, що залишився. Загалом, Волари, я дуже задоволена, і тут дофіга мілілітрів, тут аж 30 мілілітрів скляна оця упаковка. Я ним користуюся, а тут, напевно, навіть 1/3 не пішла, все одно дуже багато залишається. І якщо ви кожного дня прям фарбуєтесь, десь я вже замазюнькала в туші упаковку, я думаю, такого тону вистачить на рік, а то й більше. Я тут вирішила скористатися лайфхаком, яким, напевно, ще наші бабусі користувалися. Тобто це ніяка не новина, коли у вас немає кремових рум'ян чи загалом рум'ян, але є помада, ви можете свою помаду в якості рум'ян також наносити. І мені щось захотілося саме кремові рум'яна взяти відтінку нашої помади, щоб воно перегукувалося потім з макіяжем губ. Мені здається, що вийшло симпатично. Ну і окрім того, що симпатично, банально відтінок дуже прикольний і розподілилося от як треба. Ніби я зараз не помадою користувалася, а дійсно рум'янами. Тепер пудримось, бо з кремовою продукцією та желе я буду вже поверх пудри наносити, я думаю, щоб ми пудрою зараз желейний хайлайт не перекрили, не зробили його матовим. Я висипаю пудру, тут 5 грам всього, і я нею дуже часто користувалася, я не знаю, чи її тут багато залишилось. Спочатку в кришечку, і я сьогодні навіть спонжик оцей взяла, хочу під очима такий трошки бейкінг,
навіть не тільки під очима, а ближче до зони носа і отак от вверх стягую. Ні, ну прекрасно, повітряна тривога, яка зараз година 11 ранку, Русня вже не спить. Путін, шоп де сток! На залишок обличчя, особливо на периферії, я переходжу на пензель, бо мені тут не потрібно прям... Що я зробила? Пудра, так як дуже дрібного помолу, ох ти ж... Просто все зараз мені посипалося на штані. Це клята сирена мене відволікла з повітряною тривогою, і вона пудра розлетілася по всій кімнаті. Від роботи пудри я, як завжди, в захваті. Давайте переходити до палетки для обличчя. Що ж його від неї очікувати, не зрозуміло. Так, напевно, почну з контуру бронзеру, хоча тут об'єктивно тепліший відтінок, ніж контур, прям бронзер. Чи він буде сильно пігментований, чи не буде, давайте в ручку спочатку впрацюємо. Можливо, і на обличчі це буде більш-менш виглядати. Ага, мені подобається. Нормально переноситься. Я щось собі уявила, що це буде шмяк і у вас пляма. Одразу така бронзового відтіночку буде. Але ні, прям гарно розподіляється продукт. Я, звісно, все одно обережно все наношу і донашаровую. Завжди легше донашарувати, ніж потім пляму прибирати. Тепер пробую набирати рум'яна. От за них щось мені прям трошки стрьомно. Вони і сяючі, і відтінок такий прям якийсь червонуватий. Рум'яна значно більш пігментовані за бронзер. І це такий помаранч, який уходить в червоний з золотими блискітками. Я впевнена, що мені подобається прям сильно сам відтінок, але формула розподіляється легко. Хоч і пігментована, вона не заліпунькає. Швидко і красиво. Хайлайт так само на іншу сторону пензля. Пробую донашарувати. Хайлайт супер класичний, просто золотавий, але різниця. Без хайлайту і з хайлайтом. Хайлайт яскравий. Але я і не очікувала, що у Глемшопу хайлайтер буде не яскравий, бо у Глемшопу є прямо окремі палітри для обличчя з хайлайтерами, і вони дуже-дуже популярні. Я якось так і не наважилася їх придбати, хоча я бачила по відгукам в інтернеті, що палітри капець які красиві. Також хайлайт наношу одразу в зону підбрівки. Я думаю, що нам це полегшить тушовку тіней. У мене, на диво, хороші враження від палітри. Я думала, що це буде так трошки не керовано, пігментовано, і на обличчі одразу щось таке п'є, шмяк і п'є. А воно гарно, так що дарма я переживала. Зараз на свій страх і ризик спробую додати желейний хайлайт. Я думаю, що це варто робити якимось пензельочком, бо... Якщо шмякнути забагато, він прям перекриє все під собою. А я не думаю, що ми цього з вами хочемо. Та оцей желейний хайлайт, він робить ефект, як від інстамаски. Тобто це настільки яскраво і настільки переливається, що я не можу проігнорувати його наявність, і мені хочеться сьогодні походити аж настільки підсвіченою і фотошопною. Плюс не можу не тішитись, що цей хайлайт, не знаю, на що я його і нерухому повіку додаю, але хай буде, що цей желейний хайлайт не застиг, не перетворився на камінець, як кремові тінюшки від того самого Глемшопу, бо якби цей хайлайтер зіпсувався, я, напевно, розстроїлась доволі сильно. Все, на носа піднашарувала і, напевно, на вилиці не буду, бо на вилицях у нас з вами тут і так хайлайт і кремовий під тоном, і зверху сухий. Здається мені, що можна збризнутись фіксуючим спреєм, бо з обличчям ми фактично з вами закінчили і одразу губи нанесемо, щоб не виглядало так, що тут щось пустує. Контур я оформила олівчиком від Allen Pro. Це у нас відтінок 107 Марсала.
мій вічний фаворит вже, напевно, другий рік. З тих пір, як я придбала цей олівчик, він у мене так скорочується і скорочується, і у мене навіть бекапи вже стоять. Формула Glamshop-у застигає чи ні, наскільки вона стійка. А воно таке приємне, дуже тоненько відчувається. Так, це у нас заявлено як матова історія. Ой, ну загалом переходить. І відчувається ніби як суфлешка якась, бо немає відчуття ні стягнутості, ніби взагалі у мене на губах нічого нема. Тобто настільки тонкий шар виходить. Я дуже здивована, що для такої матової формули помада не підкреслює сухість. У мене об'єктивно сухі губи, зранку принаймні були. І виглядає це прям красиво. Нічого не підкреслює, єдине, що відтінок на губах значно більш рудий, аніж в пакуванні. Бачите, який він рожевий в пакуванні і який він тепліший на мені. І обличчя, і губи, таке щось все красиве. Навіть не стільки в кадрі, хоча начебто в кадрі теж симпатично, в дзеркалі не виглядаю я занадто, аж знаєте, такою нафарбованою. І при цьому макіяж доволі яскравий. На брови будемо пробувати оцю блондо-ружу. Тущ. Чи не будем? Ой-ой-ой. Ні-ні-ні, я вже бачу, наскільки це не мого кольору. Навіть під такий достатньо теплий макіяж обличчя все одно моментально колір такий ніби просто інші волоски не з цього макіяжу. Маша, що ти не робила? Спробую прозорим милом від Ламе трошечки придати бровам форми, але я не буду якось їх там зачісувати сильно догори. Пройдуся суто заради фіксації. Давайте перевіримо, чи губи вже застигли. Трошки переноситься помада, але на губах залишається купа кольору і, здається, мені донаносити нічого не треба після цього. Ну що ж, давайте поки будемо робити очі, ще посидимо, можливо, вона дозастигне. А можливо, вона така комфортна, тому що вона все-таки до кінця-кінця не застигає. Для того, щоб швиденько зробити таку форму на очах, як красиво сніг пішов, божечки, як в касті. У мене, коли я бачу щось таке красиве, не від людей залежить, я просто, не знаю, сонце красиво світить, сніг падає, як в кіно. У мене в голові завжди думка, що як в цьому світі можливо таке, коли так красиво і при цьому русня досі існує. Питання, звісно, риторичне. Гандони. Не люди, а какие-то гандони. Я набираю відтінок Rose 10. Я думаю, що я не хочу прям сильно-сильно якось очі оформлювати. Але у нас ж від Glamshop все-все суперсяюче, то якась невеличка форма не завадить. Я на одному місці доволі довго товчуся, щоб димку зробити максимально натуральною, ледь помітною, і по складочці також проходжусь. Трошки ближче до зовнішнього кутика, як додаткове затемнення, я візьму відтінок Chestnut. Буквально один дотик рефіл і такими прибиваючими рухами додаю затемнення. Eveline – це, звісно, не Glamshop, але не втомлюся повторювати, що це моя улюблена палетка від бренду. Неймовірно працює, неймовірно виглядає, все тут добре. І давайте візьмемо Linen. Я думаю, що Linen-у буде достатньо, крапелюшечку на нижню повіку, суто, щоб закріпити тон. До речі, ми ж навіть консилером з вами не користувалися. Тон такий кроючий, що я всюди обійшлася лише тоном. Мені здається, що завдяки тому, що обличчя ми зробили до, зараз дуже красивий перехід від тушовки в рум'яна. І так само хайлайт, який я наносила під брівку, уже створив гарний перехід в шкіру від димки. Хайлайт. Тепер точно можна переходити до мільйону гарних однушок і всяких прикрашалок.
Давайте візьмемо сріблястий персик, здається, так відтінок називається. Я навіть трошки в руку його вроблю, щоб не забагато перенеслося. І срібний персик я на найвищу точку поверх хайлайту донашаровую, щоб створювався от такий прикольний блік. Він фактично вологий завдяки інтенсивності відтінку. На всю рухому повіку я хочу взяти з палетки Пшеблиск відтіночок Рознік чи Роцнік 83. Він такий дещо дуохромний, фіолетово-синій. Неймовірно виглядає навіть при такому достатньо похмурому освітленні натуральному. Я їздила з цим відтінком на площу Ринок також гуляти. День був похмурий, ні сонечка, нічого, а повіка все одно виглядала неймовірно. Пальчиком прибиваю без клею поки що, бо я помітила, що Glamshop гарно себе поводить навіть без такого вологого праймеру. Якщо ви не хочете обтяжувати очі, обтяжувати повіку, то можете спочатку так от просто пальцем проходитись. Дуже класно, що дуохромність помітна без зайвого крутіння головою. Одразу створюється блакитно, навіть трошки якийсь зеленувато-бірюзово-фіолетовий блік. Я куди можу зі своїм манікюром пальцем підлажу. Феноменальний є такий синій, насичений я. Ніби таке щось схоже на Halo Eye роблю на початок ока нашаровою синій. Який він пігментований, дійсно феноменальний. І ні, у зовнішній куточок поки що його не ліплю, це у нас хай буде внутрішня частинка. Поки що палеточку закриваю і будемо переходити до хлопушек. Як цим можна не скористатися? У нас тут є теж такі темні хлопушки. Їх я вже буду ліпити на клей. Тут, на жаль, не вийде якісного нанесення, бо ви самі бачили, оця фольгована історія у Glamshop, вона дійсно окремими шматками. Не те, що лягає, вона складається з окремих шматків. Я беру, набираю клей для глітеру. Погана ідея була набирати клей для глітеру пензлом, який вже такий замарзаний. Блін, Маша, помий собі пензлі вже. Купель 100-500, я таки набираю клей для глітеру. Він такої странної консистенції зараз. Мені здається, у мене він нарешті почав підсихати. У зовнішній кутик набиваю клей приблизно на ту ділянку, де мені хочеться, щоб у нас лягли хлопушки. Для хлопушек беру силіконовий спонж заліку. Дуже обережно намагаюся, щоб ці хлоп'я нікуди мені зараз на обличчя не полетіли. Одразу до ока прикласти. Ох, які ж ці хлопушки, собака, красиві, але як же ж важко їх наносити. Я собі прям бачу, що не кожен захоче сидіти і оцим займатися, коли воно в усі боки летить, але виглядає неймовірно, як луска дракона. Ну, це щось неймовірне. Я такого, здається, ні одного бренду не бачила, бо воно і мультихромне, і переливається, і ще й лягає оцими лусочками, хлопушками. Неймовірно, дуже... Вибачаюся за мою французьку, але інакшого слова не підібрати, бо рівень концентрації і уваги, які потребують ці тіні, я навіть не знаю, з чим порівняти. Я зараз з пензлем поприбирала осипашки, але знаєте, на що мені схоже це нанесення? Ніби ти затамував подих і собі брови щипаєш, щоб зайвого не дьорнути, і потім ще півроку не ходити, як бозна що. От з цими тінями ти теж можна наносити, лише затамувавши подих. Так, який нам взяти відтінок? А, ми візьмемо і цукровий, що то там, цукровий Sugar Frost, і калейдоскоп, просто що один відтінок буде у внутрішньому кутику, а інший
пустимо по нижній повіці. Давайте більш рожевий на нижню повіку і внутрішній кутик потім. Так, це що? Це зараз у мене калейдоскоп. Треба цю відкрив важко кудись так. Калейдоскоп. А ну давай, ліпися. Я пускаю по нижній повіці. Не знаю, наскільки це хороша ідея, але хочеться. Зараз без клею силіконовим спонжем спробую так обережненько прикласти. Заодно подивимося, як впродовж дня без клею ця частина буде триматися. Господи, я вже прям бачу боковим зором, як в мене тут все літає. Я собі так важко уявляю, щоб я сиділа перед школою чи перед роботою і от такими хлопушками займалася, бо дійсно півкімнати зараз в осипашках від відтінків, те, що не сипеться на мої штані, то сипеться, розлітається, і я боюся уявити, де зараз ці блискітки будуть, просто всюди. Вчора пилососили, і сьогодні, здається, знову треба буде. Залишається набрати Sugar Frost. Я набираю так, щоб не було прям супер великих часточок. Оце все-таки внутрішній кутик. Попереджаю, що якщо у вас чутливі очі, то така формула точно не для вас. Воно не відчувається як глітер, але ж об'єктивно тут прям окремі часточки, і воно все мені от сюди полетіло. Мати Василева, що я накоїла? Я вже так впевнена, фігачу без клею внутрішній кутик цю фольгу. І сиджу і думаю, Маша, ну ти дурна, у тебе перед тобою клей для глітеру лежить, а ти просто на шкіру ліпиш. Звісно, воно буде всюди розлітатись. Мені здається, я зараз в тій ситуації, коли оце дурак думав, що він розумніший. Без клею максимально не раджу займатися тим, чим я зараз займалася. Відчуваю, що до кінця дня ці хлоп'я, ця фольга буде з мене сипатись. Бо я багато нанесла і під очі, і внутрішній кутик, і просто все нафіг блищить. Jingle Bells, але не той, що я очікувала, бо здебільшого Jingle Bells саме в кімнаті. Олівчик від Ламель 408 я нанесла в слизову. Я не думаю, що тут ще щось потрібно, бо формула Глемшопу не стільки привертає увагу, я дійсно ніби вбивця драконів, перемогла декількох і наквецяла їх луску собі на очі. Тому можна додавати туш і, в принципі, ми з вами фактично готові. Так, у нас відбій тривоги зараз якраз, і ми дивимось на Машу. Маша бажає смерті русні. Ля, циганська краса, як ти цей блистиш у нас. У мене драконія луска. Драконія, вибачте. Але циганська. Ти мій циганський дракон. Закрив очі. Підніми голову, як завжди. Просто підніми. Краса. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Все, ми вже вдома. Я готова до вмивання. Хочу вам показати очі. Давайте прям ближче. Дарма я казала, що будуть осипашки. Мені здається, у мене від туші було більше нюансів, аніж від хлопушек. Просто прекрасно показують себе в носці, бо я до цього користувалася лише світлішими відтінками, і вони навіть якщо осипаються, ну, блискітки та блискітки. А от по темним можна точно сказати, наскільки продукт стійкий, і на моє диво, дійсно стійка історія, тому навіть з найвищою повікою, з будь-якими очима, мені здається, воно буде триматися і виглядає дуже так по-магічному. Помада після їжі з'їлася серединки, контур залишився. Мені здається, що дуже красиво зійшла сама текстурка. Тобто я нічого не донаносила, тільки консилером собі на підборідді додала трошки перекриття. І з цього боку, бо тут я прошуту шмякнула, а тут у мене, як олеїм, завжди помада відпечатується. Але в цілому я цьому мейку і продукції можу точно ставити, напевно, ну, не 10 з 10, бо все-таки є нюанси деякі. Наприклад, як хайлайтер, та, який нормально не розподіляється, але Бог з ним, 9 з 10 тверде від мене. Тож, дякую, що додивилися відео аж до цього моменту. Мені надзвичайно приємна ваша активність. Лайки, коментарі, перегляди – це все допомагає Ютубу зрозуміти, що мій контент цікавий, його можна рекомендувати іншим. У Ютубу свої правила існування, тому це все дійсно дуже важливе. І якщо у вас є можливість і бажання підтримати канал фінансово, залишаю QR-код від банку Монобанку, куди можете здонатити будь-яку суму. І QR-код від мого Instagram, якщо ви ще не підписані і хотіли б залишатися на зв'язку трошки довше, аніж просто коли виходять відео. Мій загальний вердикт такий, якщо ви занудьгували від якихось стандартних рішень, від доволі звичайної базової косметики, і вам хочеться чогось такого, що ви до цього не пробували, я думаю, що такі косметичні смаколики, як Glamshop, особливо їх мультихроми, голографіки, та навіть ця фольга – це щось, що підніме рівень вашого макіяжного досвіду кудись вище, аніж просто там шимери металіки. У мене до Glamshop точно нічого подібного в косметичці не було, хоч фольга, щось я сьогодні прям причепилася до тої фольги, вона настільки важка в нанесенні і настільки ж красивий результат ви отримуєте. Можливо, час, який ви витратите на ту всю процесію з чаклуванням, щоб приліпилося то все до шкіри, воно вартує. Бо в кінці кінців ви сидите з чимось неймовірно красивим. І мені здається, такий макіяж – це вже не про впевненість. Тобто це не те, що ми робимо себе трошечки кращими якось і в своїй голові, і візуально, а дійсно про творчий процес, коли вам цікаво бавитися з текстурами, з чимось незвичним. І в такому форматі, мені здається, Glamshop повністю закриває мої бажанки косметичного маніяку, коли хочеться чогось, чого сам не знаєш, що хочеш, а воно от в результаті таке неймовірне. Давайте, до речі, ще раз затестуємо помаду. Я навіть закрию очі, бо мені цікаво. По відчуттю, я думаю, що буде відбиватись. Не відбувається, ну, щось там мінімально, можливо, і помітно, що відпечаталось, але я донаносила трошки контур олівцем, і мені здається, що це зараз більше олівець перейшов, аніж помада, тому матова помада все-таки застигає нормально так. Я, до речі, не знаю, чи Glamshop вважається інді-брендом, але ціни на більшість продукції, як саме не інді-бренди, тобто вище середнього ціннику мас-маркету. Є однушки, які прям доволі бюджетні, там в районі 130-150 гривень ви можете вихопити. Це я кажу про ціни в інстамагазинах. Напряму з Glamshop сайту я не замовляла ні разу. Але на мій погляд, якщо вже і починати знайомство з Glamshop, то не з більш бюджетними варіантами, а щоб одразу прям в серденько. Дуже раджу голографіки, дуже раджу дуохроми. Оці двоє, по-моєму, це цукровувата, це рожева жаба. Ну, ви точно будете і вахати, і ахати.
Та, наприклад, голографіки, вони там в районі 500 гривень, але це та однушка, яку ви берете в руки і розумієте, на що ви заплатили ті 500 гривень. Так само і з палеткою «Пшеблиск», та не бюджетно, але у вас 9 неймовірних топерів, які переливаються, гарно переносяться. Я більш ніж впевнена, що саме з цією палеткою у мене вийде Project Pen, бо я доволі часто нею користуюся. Рука постійно тягнеться, бо, знаєте, це той випадок, коли ти навіть якщо не хочеш фарбуватися, а просто хочеш для підняття настрою скористатися чимось, що ти там впевнений, що воно буде красиво. І от з цією палеткою, навіть якщо тяпля пробити, все одно рухомо повіка буде виглядати шедеврально. Патрон, він крутий, як айфон, це не гон, нам таких потрібен батальйон, он тримає район. Також доволі сильно я здивована палітрою для обличчя, тепер сиджу і трошки кусаю локті, що не купила собі палітри з хайлайтерами, бо враховуючи, як у нас зараз все виглядає, я думаю, що палітри з хайлайтерами, вони теж такі не дешевенькі, навіть міні-версія, яку перезапускала, там 800 чимось, якщо я не помиляюсь. І якщо у мене відносини з Glamshop-ом лише на стадії знайомства, я не вважаю, що я прям експерт по цьому бренду, я точно знаю, що серед вас є ті, хто Glamshop-ом давно користуються. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете своїх фаворитів, на що варто звернути свою увагу, що мені подобається, я вже проговорила. От, знаєте, самий сок. От що варто спробувати в першу чергу, я думаю, що і мені, і іншим це буде дуже корисно. Ну, ми з вами будемо потрохи закруглятися. Мені не хочеться виходити зараз з кадру, бо мені дуже подобається макіяж, який ми з вами зробили, хоча з іншого боку, чого не хочеться, навпаки, зараз як вигулюю і кавуську схожу поп'ю, і може і настрій дійсно підніметься. Сподіваюся, що в мене вийшло вас трохи підбадьорити, сподіваюся, що ви гарно провели час, і дуже скоро знову побачимось в нових відео.